Володимир Зеленський склав присягу і вступив на посаду президента України. Звернення, яке здивувало не лише Україну. Радбез ООН на вимогу РФ збереться через український мовний закон. Перетворити непотріб на корисний матеріал. Школяр винайшов технологію екологічної утилізації шин. Про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі просто зараз. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. Шостий президент України Володимир Зеленський склав присягу українському народові і вступив на посаду глави держави. Згідно з законом, інавгурація новообраного президента відбулась у стінах Верховної Ради. За церемонією спостерігала наш кореспондент Ксенія Барвіненко. Вона готова розказати нам подробиці. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Годину тому завершилась церемонія інавгурації Володимира Зеленського. І запам'ятається ця подія, мабуть, усім і в першу чергу нашим народним депутатам. У своєму зверненні до українського народу Володимир Зеленський розпустив парламент. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності, закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити. Але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! А я ж трохи розкажу, як все починалось. Володимир Зеленський як голівудська кінозірка. Ішов площею Конституції, він вітався зі своїми прихильниками, робив з ними селфі, а потім червоною доріжкою зайшов до Верховної Ради, де і склав присягу на вірність українському народові. Голова Центральної виборчої комісії та голова Конституційного суду вручили йому атрибути президента України. Посвідчення президента, гербову печатку та булаву. Зеленський Володимир Олександрович обраний президентом України. На чергових виборах президента України 31 березня 2019 року на 5-річний строк і склав присягу на українському народу на урочистому засіданні Верховної Ради України 20 травня 2019 року. І таким чином вступив на пост глави держави. В цьому посвідченні президента закладені всі мрії та сподівання мільйонів наших співвітчизників. Тому, вручаючи його вам, Центральна виборча комісія щиро вітає з обранням на цю високу і водночас найвідповідальнішу посаду нашої держави. Ми бажаємо вам успіхів і великих звершень на благо нашої країни. У своєму зверненні до українського народу Володимир Зеленський заявив, що його обрання на високу посаду – це спільна перемога всіх українців, а також це спільна відповідальність за Україну. І окреслив першочергові завдання на посту президента України. Це припинення війни на Донбасі, повернення полонених та окупованих Росією територій. Наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. Наш наступний виклик – це повернення втрачених територій. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що і так наше по праву.
І Крим, і Донбас – це українська земля, де ми втратили не тільки території, ми втратили найголовніше – це людей. Усю церемонію інавгурації спостерігали сотні прихильників Володимира Зеленського прямо тут, на площі Конституції, перед будівлею Верховної Ради. Тут встановили монітор, який транслював наживо все, що відбувалось в парламенті. Пізніше Володимир Зеленський вийшов з Верховної Ради, попрямував до Маріїнського палацу, де пройшла церемонія представлення Володимиру Зеленському командувачів Збройними силами України. Нині новий президент разом із дружиною вітають у Маріїнському палаці офіційні делегації. Олю. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради. Годину тому там завершилася церемонія інавгурації новообраного президента України Володимира Зеленського. У зв'язку з інавгурацією нового президента низка посадовців та урядовців подали у відставку. Зокрема, заяви на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада та особисто Володимир Зеленський. Напередодні попередній глава держави Петро Порошенко звільнив голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників, а також підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш написав листа новообраному президенту Зеленському. У ньому висловив підтримку у мирному врегулюванню війни на Донбасі та запевнив, ООН і далі сприятиме Києву в подальшому проведенні реформ Україні. Гутереш підкреслив, Організація Об'єднаних Націй підтримує незалежність і територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. Напередодні інавгурації нового президента Петро Порошенко востаннє звернувся до українців як глава держави. Він подякував за честь очолювати країну протягом 5 років і перепросив у людей, для яких його реформи виявилися надто болісними. Володимиру Зеленському бажаю успішного президентства. Ще місяць тому ми були затятими опонентами на виборах. Так сталося. Він буде президентом моєї рідної країни. Країни, яку я люблю і в чиє європейське майбутнє, непохитно вірю. Отож, хай Господь Україну береже, а її новому очільнику допомагає в роботі. Радбез ООН збереться на засідання через український мовний закон. Цього вимагає Росія, невдоволена тим, що Верховна Рада ухвалила документ про функціонування української як державної. Засідання розпочнеться о 22-й годині за Києвом. Речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко такі дії Федерації назвав актом абсурду, який не має сенсу коментувати. Адже функціонування мови в країні ніяк не загрожує міжнародному миру і безпеці, а є внутрішнім питанням держави. Один український армієць поранений цієї ночі на передовій. Минулої доби ворог 11 разів порушив режим тиші на Донбасі. Бойовики цілили із зенітних установок по околицях Троїцького. З великокаліберних кулеметів та мінометів обстріляли опорні пункти ЗСУ біля Золотого 4, а Водяне накривали вогнем з ручних протитанкових гранатометів. За даними розвідки, одного бойовика знищено, ще одного поранено. У Харкові цієї ночі невідомі підпалили волонтерський намет «Усе для перемоги» на головній площі міста. Спалахнуло рано вранці. Ніхто не постраждав. Один із волонтерів, Борис Редін, розповів, що перед пожежею діставав погрози. Нагадаю, намет встановили у центрі Харкова 5 років тому. Там збирають допомогу для українських військових та влаштовують патріотичні акції. На початку травня міська влада вирішила прибрати навіс. Спершу нібито на прохання харків'ян. Далі чиновники пропонували євромайданівцям піти добровільно. Тоді на вулиці вийшли понад 500 містян з протестами. У п'ятницю окружний адміністративний суд ухвалив намет не чіпати. На Хмельниччині 200 дітей опинилися у водяній пастці. У селі Черче відбувався чемпіонат області зі спортивного туризму серед школярів. Раптово почалася гроза зі зливою, і річка Смотрич вийшла з берегів. Учні, які перед негодою встигли переправитись на інший бік, самотужки повернутися назад не могли. Заблокованими опинилися 201 дитина та 53 дорослих.
Рятувальники облаштували канатну та човнову переправи. Ніхто не постраждав. У селі Бакаєве на Черкащині газовики ледве не залишили вихованців дитсадка на сухому пайку. Газорозподільну систему, яка подає паливо на шкільні котли, опломбували, оскільки опалювальний сезон закінчився. Водночас перекрили й вентилі на кухні. І тепер кухарям доводиться ледь не чаклувати, щоб повноцінно нагодувати дітей. Та вже майже місяць щоденне меню дітлахів для медсестри – справжня головоломка. На початку травня в закладі відключили газ. І деякі страви із затвердженого районом переліку довелося замінити, каже жінка. Запіканку виключили ми із меню. Потім, я ж кажу, дуже погано, ось на понеділок стоїть у нас по меню риба. Я оце сижу і думаю, як її приготувати, ту рибу. Після відключення газу готування їжі перетворилося на знущання, скаржиться кухар Людмила. Замість повноцінної плити районний відділ освіти надав лише дві маленькі електроплитки. Бачите, коли стоїть, це є тут кастрюля ось стоїть, наприклад, це велика. Це я можу також різати жарко. Бо олія гаряча, я боюсь за своє здоров'я. У відділі освіти проблему визнають. Кажуть, газ у їхньому районі відключають щорічно після завершення опалювального сезону. Навчальний заклад у Бакаєвому єдиний, де ще готують на газовій плиті, в інших все на електриці. Раніше газовики опломбовували, на літо лише котли, кухню залишали. Та цього разу газове господарство висунуло нову вимогу, яку відділ освіти виконати не зміг. Відключений по тій причині, що там відсутній лічильник із модемним зв'язком. Лічильники з модемним зв'язком ми маємо встановити у кожному навчальному закладі, де йде опалення за допомогою газу. Розпорядження про обов'язкове встановлення модемних лічильників діє з 2015 року. У Чорнобаївському райвідділі освіти зізнаються. Про це знали, але думали, що відключення так різко не почнуть. Чиновники запевняють, коли в січні отримали листа від облгазу, одразу виділили гроші на розробку проекту встановлення лічильників у 17 навчальних закладах району. І навіть кошти на закупівлю приладів у бюджеті передбачили. Та от в облгазі стверджують, усі споживачі мали вдосталь часу встановити лічильники. Не мали бажання виконувати цю норму законодавства. Всі організації, які брали участь у включенні в опалювальний сезон і мали лічильники, на яких треба було встановити дистанційну передачу даних, вони написали гарантійні листи, що до 1 травня вони зобов'язуються здійснити установку цих лічильників. Нині проект встановлення лічильників у Чорнобаївському районі лежить на затвердженні в облгазі. А от у Бакаєвському НВК уже б'ють на сполох. Із 27 травня у них відкриється оздоровчий дитячий табір. Ольга Требинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». На Рівненщині чорні лісоруби влаштували терор лісникам. Їхні домівки закидають гранатами. Автівки охоронців зелених насаджень обстрілюють з автоматів. У рівненських лісах орудують цілі банди незаконних рубачів. Хто і чому почав війну за ліс – далі у сюжеті. Сюди відро пошитове туди, на скло. Це сліди від куль на службовій ниві. Два автомобілі клевенських лісівників обстріляли браконьєри. Вночі у Суському лісництві. Майстер лісу Віктор Фінкевич у машині був сам і без зброї. Заблокували мою машину трьома машинами. Зробили два постріли. Я закрився в машині. Прорубали скло, сокири достали мене з машини. Ну, якраз починали бити, але під'їхав автобус, рейсовий віз людей, і вони порозбігалися. Зловмисники спалили і свій автомобіль на узбіччі. Свій власний автомобіль, облили його бензином, чиркнули запальничкою, покричали, посміялись з нас і поїхали собі далі. Обгоріло авто, з дороги хтось прибрав. Лісівники припускають, що молодики поверталися на місце злочину. Наразі їхні особи не встановлено. Ці люди перешкоджали їх діяльності і потім втекли в сторону Волинської області. Це стаття 342 Кримінального кодексу України, факт опору службовим особам. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 2 років. А це вже дім лісничого з Березнівщини. Кілька днів тому бойову гранату закинули в його будинок. Боєприпас розірвався у кімнаті, де спить 3-річний онук Юрія Гапона, син та його вагітна дружина. Практично повністю кімната пошкоджена від потолків, стін, все. Меблі, все зруйновано. Добре, що нікого не було.
дітей. Юрій Гапон майже чверть віку очолює одне з найбільших лісництв Березнівського лісгоспу. Упевнений, його хочуть залякати. Я думаю, що ми декому заважаємо, тому що проводимо охорону лісу і заважаємо декому красти ліс. Нові напади на лісників породжує безкарність чорних лісорубів. Від початку року браконьєри не отримали жодного реального покарання. Лише сплатили штрафів на 300 тисяч гривень. За перший квартал скоєно 195 лісопорушень. Це самовільних порубок. Сума збитків склала від них, завданих лісовому господарству, 1 617 000 гривень. Це якраз організовані злочинні групи. Вони мають зброю, вони мають техніку, машини, бензопили. Неозброєні лісівники перед браконьєрами зі зброєю безпорадні. Не те, щоб берегти ліс, навіть захистити себе вони не можуть. Тому відтепер у рівненських лісах чергуватимуть спільно з правоохоронцями. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Єгипті консулові України не дозволили відвідати українських моряків вантажного танкера «Sea Shark». Причини такого рішення не пояснили. З'ясувати ситуацію дипломати збираються під час сьогоднішньої зустрічі в МЗС держави. Нагадаю, напередодні єгипетські військові затримали судно з мільйоном барелів нафти. На його борту перебувають 17 моряків-українців. Армійці заборонили екіпажу вільно пересуватись, доки танкер не розвантажать. У разі невиконання наказу погрожують застосувати силу. Американський президент Дональд Трамп попередив, що початок військових дій між США та Іраном стане кінцем останнього. Про це він написав у Твіттері, порадивши, цитую, більше ніколи не погрожувати Сполученим Штатам. Нагадаю, минулого тижня Вашингтон направив у Перську затоку та Аравійське море 6 військових кораблів, систему ПРО та морську піхоту. Це зробив у відповідь на інформацію про наміри Тегерану влаштувати напади на американців у Іраку та Сирії. Щонайменше 16 осіб поранені внаслідок вибуху у Єгипті. Рвонуло поблизу туристичного автобусу біля комплексу пірамід у Гізі. Більшість потерпілих – подорожувальники з Південно-Африканської республіки. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Це вже другий напад на іноземців у Єгипті за останні півроку. Торік у грудні три туристи з В'єтнаму та їхній гід загинули. Ще 10 людей зазнали поранень. Одна Європа для всіх. У Берліні відбувся багатотисячний марш проти націоналізму та різних форм дискримінації. 50 тисяч демонстрантів прокрокували від Олександерплацу до площі Велика Зірка. Учасники ходи закликали німців бути свідомими і зробити правильний вибір на європейських виборах 26 травня. Організаторами акції виступили партія «Зелених», «Соціал-демократів» і «Лівих», а також громадські структури та церковні громади. У Швеції відбувся референдум щодо посилення законів про зброю. Нові поправки внесли, щоб наблизити законодавство країни до вимог Євросоюзу. 64% громадян проголосували за посилення контролю над обігом та володінням особистою стрілецькою зброєю. Найсерйозніші дискусії викликали нові правила щодо придбання її напівавтоматичних видів. Тепер на них потрібно отримувати дозвіл та допуск регіональних наглядових органів. Думаю, цей закон, що змушує Швейцарію підлаштовуватися під норми Європейського Союзу, є цілком ліцемірним. Він лише створить підґрунтя для тіньового ринку зброї, якого нині в країні немає, і зробить життя громадян значно небезпечнішим, ніж це є зараз. Як на мене, нові правила не такі вже й суворі. Тоді як ризик неможливості скористатися перевагами Шенгену дуже реальний. Євросоюз не шантажує нас, просто Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Як утилізувати шини екологічно, швидко та недорого, знає столичний школяр Данило Коваленко. Хлопець винайшов технологію, здатну перетворити небезпечний гумовий непотріб на корисний матеріал. Що це за новинка, знає Катерина Сривкова. Такі звалища є у кожній країні. За рік людство викидає на смітник понад мільярд зношених шин, і лише 20% з них переробляють. А усі наявні методи переробки або задорогі, або дуже шкідливі для атмосфери. Розв'язанню саме цієї проблеми 17-річний Данило Коваленко присвятив 3 роки свого життя. І каже, вдалося. Хлопець винайшов новий метод утилізації. Це поєднання використання низьких температур,
та ультразвукового випромінювання. У лабораторії Даня показує, як працює технологія. Спочатку охолоджує гуму рідким азотом до стану крихкості. Так її легше розбити. Але замість молотків у методі хлопця застосовують ультразвук потрібної частоти та потужності. Ультразвук у нас діє як величезна кількість дуже інтенсивних таких молоточків, які розбивають гуму до стану гумової крихти. У підсумку утворюється гумова крихта та металокорд, який відфільтровують магнітом. А крихту можна використовувати повторно у багатьох галузях. Американці закатують у асфальт, виробляють гумові покриття, такі якось це, наприклад. Воно використовується на спортивних майданчиках, бігових доріжках і так далі. І в нафтопереробній промисловості також. Ми оцінюємо, що переробка однієї тонни шин буде обходитися у 3000 гривень. Науковці розраховують, що одну тонну шин можна буде переробити за 1,5-2 години. Та зі слів фахівця, головна інновація не у швидкості технології. Вона дуже екологічна. Ми все це робимо в охолодженому стані, тому це ніяких нема викидів цих надлишкових цієї перероблюваної резини в атмосферу. І це, саме найголовніше. А ось такий вигляд має готовий апарат, який працюватиме за технологією Данила. Цю презентацію хлопець готував для олімпіад. За плечима у нього їх уже понад півсотні. Цієї весни юний винахідник взяв гран-прі на міжнародній олімпіаді з екології у Кенії. Свою технологію хлопець запатентував і вже має пропозиції від закордонних фірм. Каже, мріє розв'язати світову проблему утилізації шин раз і назавжди. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. У центрі Кишинева відбувся гей-парад. Марш на захист прав секс-меншин зібрав зо півтисячі осіб. Число поліцейських, які охороняли учасників ходи, було вдвічі більшим. Так силовики намагалися завадити ймовірним провокаціям. Перешкоджати проведенню маршу пробували релігійні активісти. Вони зуміли прорватися до демонстрантів через кордон правоохоронців. Однак ситуацію швидко взяли під контроль, тож минулося без інцидентів. Що екстравагантніше, то краще. У Бельгії сотні чоловіків вразили публіку неймовірними зачісками на чемпіонаті світу з вусів та борід. Які образи цьогоріч приміряли на себе учасники, дізнаємося від Оксани Гашевої. Сотні чоловіків не голилися місяцями чи навіть роками, щоб цього дня прибути до Антверпена та помірятися екстравагантністю своїх борід і вусів. Заради цього чемпіонату я приїхав аж з Америки. Змагання в категорії фрістайл зазвичай проходять останніми. Думаю, це через те, що вони найцікавіші. Щоразу потрібно дивувати і створювати щось нове. Цьогоріч я зробив шалені вуса, які навіть трохи прикривають лисину. Та найскладніше було закрутити ці кільця. На це знадобилося немало часу. Зате такої бороди більше ні в кого немає. За звання найкращого міг позмагатися будь-хто, навіть жінки та малі діти. У конкурсі 18 номінацій. В кожній журі обирає переможців у трьох категоріях – вуса та довга і коротка бороди. Оцінюють креатив, образ та ідею. Догодити прискіпливим суддям непросто. Декому навіть довелося вигадувати образ наново за кілька годин до конкурсу. Як придумав? Чесно сказати, взагалі я прибув сюди з абсолютно іншою ідеєю для бороди. Однак, коли організатори дізналися про неї, сказали, що дискваліфікують мене. Коли я прикинувся вранці, мені було так погано, що я був не в змозі щось вигадувати. Тож просто зробив перше, що спало на думку. І це спрацювало. Я приголомшений. Причина участі в конкурсі чудернацьких борід та вусів у кожного учасника своя. Хтось хоче на старість повеселитися, хтось просто шукає слави, а дехто прагне довести свою майстерність стиліста. Мене надихнув чоловік, якого я можу назвати бородатою легендою. Його звати Арчі, і сьогодні він тут. Ми зустрілися на минулому конкурсі в жовтні. Мене вразила його чудернацька борода. Тоді я кинув сам собі виклик, чи зможу я зробити таке ж саме, тільки з вусами. І ось я тут, вже як переможець. Ідея проводити чемпіонат зародилася ще 1995 року. Відтоді ще 2 роки він проходить у новому місті. Наступне змагання відбудеться 2021-го в місті Окленд, що в Новій Зеландії. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Вражайте сьогодні і ви. Бажаю вам вдалого тижня і легкого понеділка. І, звісно, стежте за новинами на нашому сайті podrobnosti.ua. А ми з вами побачимося вже завтра. Залишайтесь з Інтером.